Без струму та у повній темряві лишилися черкаські бійці, що нині у місті Попасне, що на Луганщині. Там повсякчас точаться бої. Під час останнього обстрілу терористи майже зруйнували місце дислокації наших бійців. Поцілив ворог електрогенератор. Військові лишилися без світла та елементарних побутових зручностей. Нині волонтери Центру допомоги армії збирають кошти на купівлю нового джерела енергозабезпечення для хлопців на передовій. Позавчора в Попасному був дуже великий обстріл, і хлопці сидять зараз без світла, дуже просили генератор. На жаль, у нас немає на сьогодні коштів в такому розмірі, якому хотілося б. Тому, друже, звертаємося, якщо є в когось можливість, допоможіть, будь ласка, придбати для хлопців дизель-генератор.